Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про ситуацію на дорогах Дніпропетровщини під час негоди, підсумки тижня. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії начальник служби відновлення та розвитку інфраструктури в Дніпропетровській області Олександр Коломійцев. Вітаю вас. Доброго дня. Пане Олександр, на початку тижня область накрив потужний циклон із опадами у вигляді крижаного дощу та снігу. Негода охопила всі райони Дніпропетровщини. Як справлялись на дорогах? Як зреагували та як взагалі провели цей тиждень? Скажу, що для нас зима наступила очікувано. Тобто ми заздалегідь підготували дорожне ремонтне підприємство, підготували дорожню техніку щодо опадів. Тому у нас на початку сезону було підготовлено 226 одиниць дорожньої техніки, 26 дорожньо-ремонтних підприємств, на яких є незнижувальний запас паливно-мастильних матеріалів. У нас таким чином побудована система інфраструктури щодо експлуатації доріг по територіальному принципу. Тобто в кожному районі є дорожньо-ремонтні підприємства, на яких є дорожня техніка, на якій є додаткові засоби, паливно-мастильні матеріали, є накопичування посипного матеріалу, солі, тобто все є на цих дорожньо-ремонтних підприємствах. Коли ми очікуємо циклони, а і навіть цей циклон для нас був очікуваний, ми заздалегідь підготували техніку, ми поставили на чергування цю техніку і очікували, коли наступають опади. В першу чергу у нас на балансі знаходиться 3054 кілометри державних дорог. Це дороги національні, регіональні, територіальні, а також магістралі. В першу чергу ми розчищаємо дороги, які у нас є центральні. Тобто для порозуміння, це дороги національні, там, яка єднає тут Н-31, це дорога, яка єднає Київ. Це дуже важливий напрямок. Дорога М-30, у нас її протяжність по Дніпропетровщині 299 кілометрів. Це дуже значна дорога, і вона на сьогодні забезпечує зв'язок між кордоном Донецької області і доходить до Кіровоградської області. Тобто проходить через всю Дніпропетровщину. Це Н-11, дорога, яка йде на Кривий Ріг. Це теж важлива дорога. Тобто всі напрямки ці в першу чергу ми проводили до ладу. А потім у нас вже наступає такий період, коли ми розчистили центральні дороги, ми вже підготувалися до розчищення територіальних доріг. Вони теж сьогодні в проїзному стані. Всього за цей час у нас було використано 76 одиниць дорожньої техніки, тобто тільки за добу працювали. Приблизно 163 людини працювали над прибиванням державних доріг. Тобто до уваги можу сказати, що є дороги державні, тобто які є у нас на балансі, їх 3054 кілометри доріг. Є дороги обласні, їх приблизно 6 тисяч кілометрів, вони знаходяться на балансі обласної державної військової адміністрації. І утриманням цих доріг займається жилищно-комунальне господарство військової адміністрації Дніпропетровської області. І є дороги місцеві. Це дороги, які знаходяться на балансі комунальних підприємств. Тобто, коли до нас дуже багато було звернень щодо місцевих доріг, обласних доріг. Але ж треба виносити з порозумінням, наші дороги центральні. І наше завдання забезпечити саме зв'язок між обласними центрами. Тобто від міста Дніпра, і щоб безпечно рухались у напрямку інших областей. З цим завданням, можна сказати, ми справились, бо наші колеги навіть вводили обмеження щодо руху на дорогах. Було так, обмеження в сусідніх введено. Областях так, були обмеження. Ніколаївська область ввела обмеження напрямку Кривого Рогу. У нас цей напрямок був чистий, тобто в межах Дніпропетровської області рух жодним чином ми не перекривали. На деяких ділянках були ускладнення, але ж ми заздалегідь все обробляємо і забезпечили рух техніки. Бо сьогодні Дніпропетровщина є дійсно хабом. Вона зв'язує, ну, скажімо так, путі евакуації в Україні. Тому дуже важливо, щоб саме Дніпропетровщина сьогодні була в проїзному стані. І ми цей напрямок забезпечили. Пане Олександре, ви зазначили, що були автошляхи, які найбільш ускладнені. Які саме це шляхи?
Можна так географічно сказати, це напрямок міста Кривий Ріг. Там у нас циклон більше заходив, такий великий потужний циклон, тому там Кіровоградська більше техніки область, працювало, більше людей. Так, да, ми бачили, як заходить циклон, тобто користуємося прогнозами. Заздалегідь ми вже там підготували більше техніки, і саме там працювала техніка в більшій потужності, ніж в інших напрямках. Навіть сьогодні техніка у нас працює, тому що у нас йде пониження температури, і таке явище, от як зараз літ там крига тане, але ж може на дорогах з'являтися жилетиця. Тому потрібно, щоб ми працюємо над цим, щоб вносити посипний матеріал для того, щоб забезпечити, щоб у нас крига не з'явилася на дорогах. Щоб не було слизько водій. Так. За цей час, чи надходили від водіїв дзвінки щодо ситуації на дорогах з проханням про допомогу? Ми знаємо, що у вас працює цілодобова гаряча лінія. Цілодобово працює гаряча лінія. Було звернення, але ж було їх небагато. Було звернення щодо ускладнення руху. Це не перекриття руху, а ускладнення руху. Тобто, на думку мешканців, вони хотіли, щоб ми більше розчистили дорогу, щоб вона була в більш якісному стані. Тому ми попереджаємо, що в першу чергу після ускладнення погодних умов, ми в першу чергу розчищаємо ці дороги саме, національні, регіональні та міжнародні дороги, якими рухається великий транспорт. А потім вже переходимо до розчищення територіальних доріг. Багато було звернення саме по територіальним дорогам. Я розумію, що кожен має на увазі ту дорогу, яка проходить біля його дому. Але ж треба відноситись з порозумінням, що в першу чергу ми повинні розчистити ті дороги, які є центральними. Пане Олександре, знову запорошило нас вчора, сьогодні вночі. Яка оперативна ситуація станом на зараз? Скільки автошляхів оброблено протижилетними матеріалами, скільки розчищено? Всього у нас на балансі 3054 кілометри доріг. Всі дороги знаходяться в Дніпропетровщині в проїзному стані. За цей час можна сказати, що у нас приблизно оброблено 6 тисяч кілометрів доріг. Тобто, що я маю на увазі? Декілька разів ми проходили, коли у нас йде ускладнення погодних умов, ми проходили одну і ту ж дорогу, просипали декілька разів. Тому кількість оброблених кілометрів – це вже 6 тисяч. Було використано матеріалів 3527 посипного матеріалу на наших державних дорогах. Робота проведена дуже значна. Коли всі відпочивають вночі, дорожники працюють на дорогах. Тому, поки всі ще сплять, вони вже на ногах. Ви бачили, що от ми проводили навіть... Для мене показник – це звернення громадян. У нас працює диспетчерська служба. На кожен ранок ми беремо інформацію щодо стану доріг, щодо звернень. Дуже приємно, коли звернень так багато, навіть в складних погодних умов, але телефон очікувано дзвонить тільки, так скажімо, в нормальному робочому режимі. Тобто немає такого авралу, що до таких жорстких ускладнень щодо припинення руху. Вчора у нас була така дорожньо-транспортна пригода, коли у нас напрямок на Кривий Ріг був перекритий, було ускладнення руху, але ж то була дорожньо-транспортна пригода. Угу. На жаль, вона сталася не за нашої причини, тобто не за неякісного утримання доріг, а дорожньо-транспортна пригода в результаті порушення правил дорожнього руху з боку водіїв. Тому наслідки усунено, рух ми не прикривали. Навіть при таких, коли у нас фура була розвернута була на дорозі, але ж рух не був прикритий, ми забезпечили проїзд по встрічній смузі. Встояли, нагоду витримали. Так. Скільки на автодорогах Дніпропетровської області розташовано місць відстою або об'єктів дорожнього сервісу, де можна перечекати негоду водіям і взагалі яким вони чином оснащені? Заздалегідь ми підготували місця для відстою транспорту. Це у нас по області їх 30. Всі водії їх знають, вони у нас нанесені на мапу. Для чого це? Якщо у нас є погіршення погодних умов, ми маємо можливість перекрити рух. І якщо водії знають, що вони далі не зможуть проїхати, чи їм треба відпочинок, вони заздалегідь зупиняються на цих пунктах і очікують більш сприятливих погодних умов для того, щоб рухатись далі.
Бо, як показує практика, не всі водії користуються цим правом, а намагаються проїхати далі і ускладнюють рух проїзної техніки, прибиральної техніки. Ми навіть заздалегідь попереджуємо населення, коли у нас іде ускладнення погодних умов, щоб підготувалися до руху в напрямку, якому потрібно. Тобто, щоб водії вантажних транспортів, щоб вони заздалегідь очікували сприятливих погодних умов. Бо, намагаючись проїхати, вони створюють затори, і після дорожня техніка проїхати не може, і таке от, ну таке бува, от. Ну, Дніпропетровщини все добре. Це чудово. Ми знаємо, що вже розпочав роботу цілодобовий штаб агентства відновлення щодо ситуації на автошляхах. Як саме виглядає його робота, які функції та чим допомагає, які результати на сьогодні роботи маєте? В центральному штабі зосередиться вся інформація по Україні. Є інтерактивна мапа, на яку приходить вся інформація. І якщо є ускладнення в окремих напрямках, то йде підсилення цього напрямку. Тобто туди направляється додаткова дорожня техніка, зосередиться зусилля. Тобто саме координація штабу, туди і патрульна поліція входить, і інформація по прогнозу погоди доходить, і наші працівники там працюють. Тобто штаб дозволяє скоординувати складні погодні умови, щоб забезпечити безперебійний рух на державних дорогах. Тобто ця робота штаба саме різних напрямків організації з'єднати в одному штабі, щоб координувати роботу оперативно. Дякую. Де та як можна дізнатись водіям про стан проїзду автомобільними дорогами державного значення у разі ожеледі, у разі негоди на дорогах? По-перше, це наша сторінка. Сторінка служби з відновлення. Ми надаємо повну інформацію щодо ускладнення погодних умов, щодо роботи нашої техніки. Є інформація у нашої диспетчерської служби. Якщо ви рухаєтесь в якомусь напрямку, можна заздалегідь спитати, чи є там напрямок відкрита рух. Ну, вам нададуть повну інформацію. Навіть супровід зроблять інформаційний. Тобто, якщо є якісь обмеження, ми по цьому розповідаємо. Диспетчерська служба у нас теж працює в цілодобовому режимі. Сьогодні, користуючись нагодою, ви можете звернутися і подякувати тим, хто залучався на ліквідацію наслідків негоди. Велике подяка тим працівникам, які в цілодобовому режимі працювали над усуненням погодних явищ. Зима ще не закінчилася, тому працюємо далі і тримаємо наш фронт в безпечному стані. Пане Олександре, попереду що нас чекає? Чи слідкували за прогнозами синоптиків? Можливо, є якісь попередження для водіїв і ваше звернення наостанок до водіїв? Зима ще триває, тому ми очікуємо ще зниження температури, а також наявність опадів. Тому заздалегідь будемо попереджувати вас щодо змінення погодних умов. Слідкуйте за нашими новинами. Дякую. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про ситуацію на дорогах Дніпропетровщини під час негоди, підсумки тижня. В гостях нашої студії був начальник служби відновлення та розвитку інфраструктури в Дніпропетровській області Олександр Коломійцев. Дякую, що завітали. Дякую вам. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.